Японська казка «Як сосна кашляла». Жила собі колись поблизу містечка Ідзусі лисиця, яка уславилася тим, що перекидалась на будь-що й дурила людей. Торгував у тих краях один чоловік. Торгував і цим заробляв собі на прожиток. Якось іде він зі своїм крамом і раптом бачить велику сосну там, де її раніше не було. Напевно, лисиця перекинулась на дерево і хоче поглузувати з мене, подумав чоловік, зараз я її провчу. Сів він під сосною відпочити і запалив, а попіл з цигарки знай витрушує у дупло. І сталося диво. Величезна сосна почала меншати, а коли чоловік трусонув ще трохи попелу, то й закашляла.